31 січня після ремонту та реконструкції урочисто відкрилася Радехівська районна бібліотека для дітей. Учасниками свята стали її маленькі читачі, бібліотекарі та поважні гості, які посприяли в оновленні приміщення і наповненні бібліотеки новими книжками. Після ремонту та реконструкції бібліотечна зала стала виглядати по-сучасному. З'явились дві модернові рецепції для бібліотекарів і затишно обладнаний новими меблями відділ читальня для малих читачів. У ньому невеличкі столики з маленькими різнокольоровими кріселками, є такі ж маленькі пуфи, під ноги новенькі пухнасті килимки, різних геометричних форм столики-коробки та різнокольорові крісла-дивани, котрі легко можна перемістити при потребі у будь-який куток читальні. Оригінальності надає стіна з авторським розписом і лаконічними висловами про користь від книжок та читання. На протилежному кінці зали новенькі і зручні стелажі для книжок, сучасна офісна техніка з принтером та моніторами, зручні столи і крісла для старшої вікової групи читачів, багато нових складених крісел для проведення масових заходів і багато нових цікавих книг від благодійників та спонсорів. А про те, що бібліотека справді інтерактивна, свідчить велика нова інтерактивна панель на стіні. Такою побачили дитячу бібліотеку, запрошені на свято великі і малі гості. Такою її представили ведучі урочистості і господарі, бібліотекарі Катерина Підгайнюк та Мар'яна Клочко. Мені тут все подобається. Тепер наша бібліотека стала ще й інтерактивна. Інтерактивна? А що це означає? Це означає, що у нас тепер є смарт-телевізор, принтер, нові ноутбуки. Все, що потрібне для навчання. Це тобі точно допоможе. Ой, а хто ці всі люди? Що тут відбувається? У нас сьогодні дитяче свято. Усі ці гості завітали до нас, щоб розділити з нами нашу радість. Хочеш глянути, як це все відбувалося? Так, з радістю. Давайте глянемо разом. Далі гості на великому екрані з цікавістю переглянули фотосюжет про те, як проходило оновлення дитячої бібліотеки, та про тих, хто власноруч створив усю цю красу. А це здебільшого самі ж бібліотекарі та члени їх родин. На відкритті бібліотеки були присутні керівник відділу культури райдержадміністрації Наталія Форманець, директор Центральної районної бібліотеки Наталія Коляда разом із своїми працівниками, керівники відділів райдержадміністрації та міської ради. З промовами виступили голова райдержадміністрації Тарас Калета, голова Радехівської районної ради Марія Климочко, міський голова Радехова Степан Коханчук та народний депутат Михайло Бондар, без участі якого усього цього просто б не було. Я думаю, що наші дітки будуть сюди приходити набиратися знань. Попри те, що зараз все, кожну книжку можна побачити в електронному варіанті на комп'ютері, але прийти погортати книжку саму, напевно, ще дуже приємно. Тому ще раз вітаю вас з цією оновленою бібліотекою. 170 тисяч вдалося затягнути на її ремонт. Тетяна каже правильно, каже, якби не долучалися працівники, а нанімали би кошти, напевно, було ще раз тільки. Знову ж таки, ви спитаєте, а скільки треба прочитати, щоб бути розумним, щоб бути освіченим, мудрим? Шановні дітки, на це питання теж ніхто не знає відповіді. Читати потрібно все життя. Потрібно все життя вчитися, і як в нас є приказка, хто багато читає, той багато знає. Шановні дітки, багато читайте, багато вчіться, будьте мудрими, і ми разом з вами будемо будувати велику Україну. Я хочу подякувати Михайлу Бондару. Знаєте, він завжди приїде, порадиться, поможе і потім приїде на відкриття. Це дуже гарно, бо багато об'єктів таких робиться в районі. Хочу подякувати і місту, і знову ж таки підприємцям, районній раді. Всі долучились до цього, відділ культури райдержадміністрації. І всі спільно зробили оце все, що ви зараз, дітки, маєте. Все, що вкладаємо ми у розвиток наших дітей, це наше майбутнє. Це гарантія того, що держава розвивається в правильному напрямку і буде успішною. Тому я хочу сьогодні побажати усім, щоб той розвиток нашої малечі, нашого майбутнього був завжди успішним. І всі, хто можуть до того долучитися, щоб робили все можливе. Щира вдяка усім, хто долучився до сьогоднішнього свята.
Нехай цей оновлений заклад справді принесе користь для усіх діточок нашого району. Дякую усім зі святом. Я щиро нас всіх вітаю з тим, що ми можемо щось робити разом спільно. І все-таки тільки завдяки праці, важкій праці бібліотекарів, оцей простір креативний, який ми сьогодні маємо, це завдяки і нашому народному депутату Михайлові Бондару. Я теж щиро йому дякую. А сьогодні просто для нас свято для дітей. Святом нас усіх. З подарунком на свято прибула директор Львівської обласної бібліотеки для дітей Лариса Лугова. У вас була просто бібліотека, а тепер у вас супер, мега, крута, ну супер бібліотека. Наша бібліотека дуже часто представляє Львівщину на міжнародних конференціях. І всі хочуть приїхати до Львова, до області, а ми якось не дуже запрошуємо, тому що ну, обласні бібліотеки можна показати, а в районах ну, не було так, що тепер є. Отож, чекайте гостей. Ми привеземо вам їх. Вітаю! І нехай тут завжди вирує життя. А найкращий подарунок для бібліотеки – що? Книга! Піснями, віршами і танцями вітали господарів та гостей, малята з обох міських дитсадків, учні і вчителі Радехівської загальноосвітніх, дитячої музичної та районної мистецької шкіл. Хоче все на світі знати, книга тут цього навчить, як на світі треба жити. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди. Бібліотеку можна назвати невеличким царством книги. А ким для вас є бібліотекар? Даю підказку. Другом, авторитетом, порадником, наставником. Чи можливо стороння людина, яка просто записує і видає книги? Будь ласка. Другий порядок. Наставник. Будь ласка. Ходячий енциклопедія. Бібліотекар як енциклопедія. Молодчинка. Ну, ви знаєте, чуючи такі гарні ваші позитивні і щирі відповіді по ваших добрих очах, ми бачимо всі, наскільки ви любите бібліотеку, книгу і яким великим авторитетом і наставником є для вас бібліотекар. Хай слова подяки і любові звучать сьогодні щохвилину, а від мене цей букет чудовий від читача-прихильника, мужчини. Для вас, шановні читачі, скарби бібліотечні, пірнайте в них ви аж до дна, черпайте з них
міцні знання. Нехай запалює так вас змістовна кожна книга, як та мелодія в песнях, весела і грайлива. Нехай об'єднує всіх нас, бо єдність – справжня сила. На свято дитячої бібліотеки прибули також школярі із навколишніх сіл, зокрема з Пиратина та Кривого. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Якими мудрими ми стали, якби всі книги прочитали, у книгозбірні в інтернеті, у Львові і на всій планеті. Нових вам допитливих, розумних, добрих серцем читачів і всього найкращого у вашій професійній справі. А в ваших сім'ях бажаю міцного здоров'я, миру, злагоди і всього найкращого, всього доброго. Прийміть ще, будь ласка, декілька теплих слів від учениць Пиратинського НВК. В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі, хто навчився вже читати, має книжку на столі. Дружба з книгою – це свято, не було б його у нас. Ми не знали б так багато про новий і давній час. За допомогу та подарунки усім подякувала завідувачка Радехівської бібліотеки для дітей Надія Савчук. Дякую голові адміністрації, дякую голові районної ради і керівнику Наталії Михайлівні, яка підтримала наші ідеї, наші бажання, в деякій мірі, може, і втілювала їх. Ну і, звичайно, директору бібліотеки. Дякую вам всім. Серед щедрих подарунків бібліотеці, звичайно, дісталося найбільше новеньких дитячих книжок від поважних гостей. А до свята і затишку – живі квіти. По закінченні свята, поки поважні дорослі обговорювали бібліотечне життя, малі читачі одразу облюбували собі такий комфортний дитячий куток і стали знайомитися з новими книжками та інтерактивною панеллю.